Росія готує хвилю дезінформації проти державних органів України, які працюють над процесами обміну полоненими щодо причин призупинення обмінів військовополоненими. Дестабілізаційна інформація ширитиметься пропагандистськими каналами. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, посилаючися на інформацію координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. За наявними даними, Росія готується звинуватити координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими у завищенні вимог щодо формули обміну з Росією та намірі повернути військовослужбовців усіх без винятку підрозділів, зокрема тих, до яких російська влада плекає особливу пропагандистську лють. Як пише штаб, метою російських спецслужб є дестабілізувати ситуацію всередині українського суспільства та посіяти недовіру до державних органів, які організовують обміни полоненими, а також виправдати власну бездіяльність, адже з літа цього року, попри всі зусилля України з повернення військовополонених, саме російські уповноважені представники систематично ускладнюють обмінний процес. Омбудсман запевняє, Україна за жодних умов не припинила і не припинить намагання повернути наших воїнів. Він закликав не піддаватися на російську пропаганду. Україна, попри все, продовжує перемовний процес. І запевнив у готовності віддавати російських військовополонених, лише повертаючи додому наших захисників та захисниць.